Вітаю, з вами «Інфоповод» і сьогодні говоритимемо про актуальну для нас тему – це підвищення тарифів на електроенергію. Аби зібрати достатню кількість голосів електронної петиції до президента, в Нікополі відкрили пункт для допомоги у її підписанні. Як вони працюють, кому і чим допомагають – дивіться далі. Якщо ви маєте намір підписати електронну петицію на офіційному сайті президента, але не є користувачем інтернету, тоді упоміч вам пункти консультування. В Нікополі їх налічується 10 в різних районах міста. Це музей бойових дій на сході України по вулиці Шевченка, клуб «Оберіг» по вулиці Микитина, клуб «Ровесник» по вулиці Герцена, клуб «Славутич» по вулиці Княжій, управління соціальної політики по вулиці Отаманській, будівля колишньої юридичної академії по проспекту Трубників, школи 12, 16 і 18 та Нікопольська міська рада. Там в робочі дні з 8 до 17 для усіх бажаючих працюють консультанти. Але є одне але. Якщо, приміром, у вас немає банківської карти або ви відмовляєтеся назвати номер карти спеціалісту, ви не зможете підписати петицію. Для того, щоб підтримати онлайн-петицію, зараз, на жаль, ми маємо важливість зареєструвати її тільки, якщо ви є клієнтом якогось банку. Не як вони носять пенсію додому. Або якщо у вас є електронний ключ, тому що це... Людям старшого покоління звичніше було б просто поставити підпис під зверненням. Але називати номера своєї карти, щоб ідентифікуватися, пенсіонери бояться. На жаль, ні до кого немає довіри. Про що це геноцид? Самий натуральний геноцид, з якого бідного цього пенсіонера, та не тільки з пенсіонера, із любого цього, шкуру знімають. У мене ж карточки нема, а указання, я взяв паспорт, взяв код, взяв пенсіонне. Документи. Да. А він каже, що треба карточку, тому що я говорю, так може вам ще й код назвати, і, як казав Остап Бендер, може і вам і сейф, і ключик дати от сейф. А тим часом на сьогодні уже зібрано більше 11 тисяч підписів із 25 тисяч потрібних. Тож, якщо ви ще не підписали електронну петицію, у вас є час, аби відстояти свої права. Залишайтеся з нами, буде цікаво!